Розпочинаємо брифінг народного депутата України Михайла Волинця. Шановні українці, всі ті, хто зараз бачать на цьому брифінгу мій виступ, і ті тисячі, десятки тисяч, які ще подивляться впродовж цієї доби чи наступної доби, відносно того, що відбувається зараз в Кривому Розі. Там розгортається гуманітарна катастрофа. 15-ту добу шахтарі протестують в підземних умовах, вимагаючи гідного життя, збільшення їм заробітної плати, вирішення питань охорони праці, техніки безпеки, елементарного соціального діалогу і поваги до них. Я зараз вам процитую лист, який підписаний народними депутатами Володимиром Кабаченко, Валентином Наливайченко, Андрієм Ніколаєнко і особисто мною. Оцей лист адресований президенту України Володимиру Зеленському. Він також підписаний шахтарями, їхніми дружинами, членами родини шахтарів, тих, хто дві доби, впродовж двох діб, пікетують будівлі Кабінету міністрів, Верховної Ради і Офісу президента. Вони роблять це цілодобово, не виходячи з цієї території, не виходячи за територію урядового кварталу. Зміст листа. Шановний Володимире Олександровичу, сьогодні в Києві біля Верховної Ради України та Офісу президента України шахтарі з дружинами вимагають захисту своїх прав, відновлення справедливості на шахтах Октябрська, Родіна, Тернівська, Гвардійська, Криворізького залізорудного комбінату. Ми особисто спілкувалися з людьми та почули про відчай простих шахтарів та їх дружин. 15-й день гірники зазначених вище шахт залишаються під землею у шкідливих для здоров'я та життя умовах, вимагаючи покращення якості життя працівників Криворізького залізорудного комбінату. Вони вимагають припинення переслідування та тиску на учасників протесту. Я підкреслюю, мирної акції протесту. Вони вимагають підвищення зарплат, повернення пільг за списками номер 1 і 2, які чомусь в них відібрали, проведення атестації відповідності з українським законодавством. Весь цей час на протестувальників та членів родин, вдумайтесь, їхніх дітей, чиниться адміністративний та психологічний тиск. Застосовуються механізми залякування як з боку керівництва підприємства, так і місцевих силових органів. І ми вчора бачили, як силові структури намагалися тиснути на шахтарів їхніх родин. Це просто зневажливе ставлення силових структур до громадян України. Враховуючи гуманітарний аспект цієї ситуації, просимо вас невідкладно та особисто доручити вирішити проблеми цих людей та врятувати їхнє життя та здоров'я. Знову ще раз повторюю, підпис народних депутатів Володимира Кабаченка, Валентина Наливайченка, Андрія Ніколаєнка і, власне, мій підпис. Тепер наступне. Сьогодні в парламенті ми проголосували за підготовлену мною правку про зміни до закону про бюджет України на цей поточний 20-й рік. Цю правку готував я разом з народним депутатом Михайлом Бондарем, який багато приділяє уваги і допомагає шахтарям. Правка передбачає виділити 50 мільйонів гривень на погашення заборгованості працівникам шахти «Надія». Ми пам'ятаємо, як 10 днів назад і впродовж 7 днів шахтарі знаходились в підземних умовах, вимагаючи погашення заборгованості заробітної плати і наведення ладу, бо це підприємство в свій час було просто пограбовано тими смотрящими, які там і сьогодні орудують на шахтах Західної України. В общем, загально це питання проголосували. Я дякую всім народним депутатам, хто через себе пропустив цю людську біду. Але в мене була ще одна правка, яку я вчора доповідав на бюджетному комітеті Верховної Ради.
Ця правка передбачає виділення 1,4 мільярда гривень на погашення заборгованості по заробітній платі до кінця року на вугільних підприємствах і недопущення так само до кінця року нарощення нової заборгованості. Що малося на увазі? Сьогодні на державних шахтах заборгованість складає уже сьогодні 1 мільярд гривень. А нам необхідно враховувати, що ця заборгованість буде зростати, якщо не будуть вживатись відповідні заходи. І тому, свого боку, я і підготував цю правку. На жаль, повторюю, бюджетний комітет не підтримав цю правку, ви бачили це в прямому ефірі під час засідання парламенту. Ми будемо готувати новий законопроект, буду долучати інших народних депутатів, переконувати кожного від одного до іншого, від фракції до фракції буду підходити і пояснювати, що така ж сама проблема, така ж сама трагедія і гуманітарна, і соціального характеру існує на всіх шахтах Донецької, Луганської і Волинської областей, а так само і в Львівській області. Тому не може бути такого, що ми зараз одним змогли вирішити питання, іншим ні. Тому ще попрацюємо і поборемося, шановні шахтарі, разом з вами. Крім того, сьогодні ми мали розглядати законопроект в редакції Юлії Тимошенко. Я теж є співавтором цього законопроекту. Пан Цимбалюк, інші, яким ми передбачаємо внесення змін до закону про вищу освіту, середню освіту, де ми передбачаємо зберегти спеціальні школи, школи-інтернати. Так вийшло, що в парламенті в турборежимі проголосували про те, що мають бути знищені спеціальні санаторні школи і школи-інтернати. Можете представити, от я розмовляв з батьками школярів із Луганської області, де вони повідомляють, що в цій школі навчаються діти, які мають різні пошкодження, які з маличкою довгий час носять спеціальні корсети для того, щоб виправити хребет. І для цього потрібні роки і роки. Цим дітям тяжко адаптуватися в звичайних школах серед інших здорових дітей. Але і батьки, і ці учні переконані в тому, що в спеціалізованих школах їхні діти можуть отримати спеціальну медичну допомогу, якісне навчання і певну увагу, спеціальну увагу до них. Тому ми так само докладемо максимум зусиль, щоб виправити цю ситуацію. Також ми сьогодні в парламенті розглядали цілу низку важливих законопроєктів. Я думаю, що, можливо, сьогодні на своїй сторінці, ну, це точно, на своїй сторінці в Фейсбуці, на сайтах Незалежних профспілок керівників України, на сайті Конфедерації вільних профспілок я викладу докладно про нашу участь і нашу роботу, і зусилля, і те, що нам вдалося, і чого ще не вдалося зараз вирішити. А так само в тих ефірах до кінця дня, які буду сьогодні мати, або завтра вранці, на загальноукраїнських ефірах, де більш детальніше, і буду мати час висвітлити ті питання, які зараз не дається мені висвітлити в обмеженому часі. Дуже дякую вам. Дякую, брифінг завершено.